В Україні стартував опалювальний сезон. І хоча з 15 жовтня обігріти обіцяли всіх, але, як завжди, у нас обіцянки розходяться зі справами. Оперувати в лікарні без опалення та з вибитими шибками і не отримувати за свою роботу гроші майже 10 місяців. Так живуть лікарі Світлодарської лікарні, тієї, в якій рятували життя солдатам під час боїв у Дебальцевому, одних з найжорстокіших і найкривавіших за весь період проведення антитерористичної операції. Тоді лікарі по кілька діб не виходили з операційних. Нині медзаклад дуже нагадує закинутий будинок, немає вікон, труби зрешечені осколками. З початку року держава заборгувала бюджетникам майже 3,5 мільйони гривень. Здесь стоял операционный стол, мы делали операцию. Снаряд утром, значит, утром здесь было все в порядке. Вечером упал снаряд на территорию больницы, выбитые были все стекла, был тяжело очень раненый, там танком и ногу переехала ему, пришлось сделать ампутацию, потом мы всех эвакуировали в город Артемовск. И на этом история нашей больницы заканчивается. 200 медиків Світлодарської міської лікарні 10 місяців не бачили зарплати. Це та клініка, яка під час дебальцевських боїв взяла на себе основний тягар порятунку поранених. В цій операційні врятували понад 600 військових. Під час бойових дій тут у підвалі розвернули цілу операційну. І хоча постріли вже не лунають, лікарі не вірять, що війна вже закінчилася. Тож ліжка звідси поки не прибирають. Тепер лікарі самі потребують допомоги. У лікарні досі замість вікон – плівка. Трубоопалення пошкоджені снарядами. От це ж відключаємо. От бачите, сьогодні півдня вже гріє, а тут, ви бачите, ви в одежді і холодно. Ось не положено операційний стіл. Сьогодні прийшли, було 9 градусів всього в операційній. Если надо было, что надо, чтобы было 21-22. Але найбільша проблема – Світлодарська лікарня юридично підпорядкована захопленому бойовиками Дебальцевому. За 10 місяців влада ніби й знайшла рішення. В Артемівському районі створили новий медичний заклад, але прийняти туди людей не можуть, поки не звільнять з попередньої лікарні. Зараз питання застрягло у Верховній Раді, тож ті, хто врятували сотні наших бійців, нині ледь животіють. На настоящее время зареєстрован законопроект в Верховній Раді о передачі даної лікарні. Як Верховна Рада прийме, тоді будемо займатися старими лікарнями. Тож медики вже 10 місяців ходять на роботу безкоштовно. Кажуть, хто ж окрім них лікуватиме недужих? Ну, больних жалко. Куди ж вони поїдуть? Ви розумієте, ближайший Артемовськ, він знаходиться 30 кілометрів відсюди. І спробуй туди доїхати. Виживають лише на гуманітарці та на пенсіях бабусь. Благо, їх держава платить справно. Тож тих пенсіонерів, які працюють у лікарні, жартома називають олігархами. Саме щаслива. Сколько? 1049. За 40 лет заработала такую пенсию. У меня много захребетников на шее. Так что, да, я олигарх. Могу занять. Володимир Михайлов, Олександр Колоков, Олександр Нікітенко, Факти, ICTV.